Зінченко провів свій найгірший матч за Арсенал. Генеральний директор Брюгге розповів про складнощі із підписанням Яремчука. Коваленко знову вийшов в основі спеції. Про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. І починаємо з УПЛ. Кривбас та Львів розписали нульову нічию. І це яскравий приклад матчу, після яких зовсім не шкодуєш через усі гойдалки з трансляціями поєдинків. Не бачив і добре. Чорноморець зіграв нічию 1-1 з Інгульцем. На гол запорожця точним ударом головою відповів Джеймс. Турнірна таблиця після недільних матчів має такий вигляд. Резонансною заявою відзначився епатажний президент Інгульця Олександр Поворознюк. Він заявив, що його команда готова грати хоч у Миколаєві, якщо це буде потрібно. «Ми приїхали до Одеси, щоб ще раз довести, що Одеса – це Україна. І що це безпечне місто. Ми не боялися їхати та хочемо дати одеситам заряд бадьорості. Це наш внесок у перемогу. І нехай росіяни знають, що в нас почуття страху втрачено змалку. Треба буде, ми і у Миколаїв поїдемо. Я завжди хотів, щоб чемпіонат відновився якнайшвидше. Я особисто не боюся нічого, окрім смерті. Адже тільки дурень не боїться смерті», – заявив Поворознюк. Шахтар відправився на матч Ліги чемпіонів проти Лейпцига. Головний тренер команди Ігор Ювічевич викликав на цей поєдинок усіх гравців, що потрапили у заявку Шахтаря на головний Єврокубок. Гра Лейпциг-Шахтар відбудеться вже 6 вересня. Фавбет дає коефіцієнт 1.24 на перемогу німців. Нічия оцінюється у 6.90, а на перемогу Шахтаря дають кеф аж 13.5. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. Спочатку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Олександр Зінченко, незважаючи на чутки про те, що він може пропустити матч проти МЮ, повернувся до основи канонірів. Але у цьому поєдинку переможна серія Арсеналу перервалася. Червоні дияволи здобули впевнену перемогу 3-1. Дебютним голом відзначився дороговартісний новачок МЮ Антоні. Та дубль зробив Решфорд. За Арсенал гол забив Сака. Зінченко провів на полі 74 хвилини. І цей матч був найслабшим у виконанні українця за весь проміжок його кар'єри в Арсеналі. В актив Олександра можна занести хіба що яскравий хайлайт, коли він посадив на п'яту точку все того ж Антоні. Цей фінт Зінченка застав бразильця зненацька. Зіна отримав оцінку в 6,3 від SofaScore, що є найгіршим результатом серед гравців-канонірів. Саня 5 разів втратив м'яч, віддав 36 точних передач на партнерів та не зробив жодного відбору м'яча чи перехоплення. Незважаючи на поразку, Арсенал все ще залишається на вершині АПЛ. Але випробування першим більш-менш серйозним суперником провалено. Віктор Коваленко вдруге поспіль вийшов в основі спеції на матч серії А. Цього разу українець зіграв проти Болоньї. Коваленко провів на полі 64 хвилини і був одним з найкращих у складі своєї команди. На рахунку Віктора 4 ключові передачі, 1 удар повз ворота, 1 відбір м'яча та 34 точні передачі на партнерів. Коваленко за підсумками матчу отримав оцінку 7,3 від SofaScore, а сама гра завершилася в нічию 2-2. Тож на рахунку спеції 5 очок у 5 матчах і вона займає 13-ту сходинку. Наш старий знайомий Беньямін Вербіч відзначився дебютним голом у чемпіонаті Греції. Його Панатінейкос з мінімальним рахунком переміг Левадіакос 1-0, а Вербіч відзначився вже на 3-й хвилині. Цікаво, що для екс-футболіста Динамо це була перша поява в основному складі грецького клубу. Генеральний директор Брюгге Вінсен Манаєрт розповів про складнощі, які виникли в процесі підписання форварда Романа Яремчука. «Ми підписали Яремчука в останній момент, але домовленість з гравцем в нас була ще раніше. Протягом 2 тижнів головний тренер Бенфіки Роджер Шмідт не хотів відпускати його. Але так, це правда, що Яремчук не перейшов би, якби ми змогли підписати Расмуса Хейлунда. Романа ми запрошували ще 2-3 роки тому. Він весь цей час був у нашій базі даних, і ми робили по ньому запити. Це було потрібно», – розповів Манаєрт. Півзахисник Дніпра 1 Домінго Бланко отримав пошкодження, через яке не допоможе команді в найближчих матчах. Як повідомляє журналіст Петро Слонка, аргентинець зазнав легкої травми та тепер пропустить 2-3 тижні. Такий собі термін відновлення імені Арестовича. У поточному сезоні хавбек взяв участь у 3 матчах Дніпра 1. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.